Перш за все, це вакцинація. Процес вакцинації від грипу і коронавірусної інфекції. Тобто ми маємо все вакцини зараз на Україні. Сезонна алергія не завадить нам вакцинуватися наших пацієнтів, тому що це не має значення для вакцинації. Тобто є алергія чи не є алергія, це не протипокази до проведення вакцинації сезонної. Тобто вакцинації, перш за все, від грипу. Але сезонні прояви в нашому південному регіоні вже знищуються, тому що амброзія і полин вже відцвітає, не квітне, тобто кількість пилку в повітрі значно нижче. Тому, будь ласка, збирайтеся, вакцинуйтеся. Чому? Тому це вакцини, я маю на увазі від грипу, перш за все, це вакцини сезонні, тобто вони приходять, залежно від штамів вірусу грипу, і ми їх виколюємо до срока їх придатності, тобто один рік і все.